Жительці Миколаєва Світлані нарахували більше 200 гривень боргу за спожиту воду. Жінка говорить, хвилюється, аби не заблокували рахунки. Вони не перевіряють лічильників. Вони просто-напросто виставляють середнє. Яке може бути середнє, коли ми використовуємо 1-2 куба у місяць? А вони мені пишуть середнє 4,5. А зараз поставили мені борги 200 з лишнім гривнів. Чи будете ви платити за цей борг, який вам виставили? Ні, я буду звертатися до юриста. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» зазначають, позови до суду направляють лише на тих боржників, у кого суми заборгованості більше, ніж 3 тисячі гривень. Зазвичай ми не менше 3 тисяч на сьогодні з урахуванням інфляції, але цих таких заборгованостей в районі цієї суми і більше, їх дуже багато. Заборгованість, яка накопичилась за 3-4 місяці, ну, це десь близько до 3 тисяч, може. От ми вже є. Тобто є люди, сім'ї, які споживають і 1000 в місяць, але ми не подаємо, бо ми рахуємо це як поточну заборгованість. А в подальшому, коли вже абонентський відділ відсортовує, вже 3 місяці, як скасували заборону на примусове стягнення органами ДВС, це арешти статків, майна і все таке. І тому люди теж більш-менш стали активними, тобто вони відчули цей примус державний. Після судового рішення комунальне підприємство передає виконавчий документ до Державної виконавчої служби, яка безпосередньо стягує із споживача заборгованість, говорить Сергій Романчук. Якщо говорити про стягнення заборгованості за спожиті комунальні послуги, там послуги з водопостачання, послуги з теплозабезпечення, електрозабезпечення, то ми наразі маємо ситуацію, коли понад 10% від усіх виконавчих документів, від тих рішень, які знаходяться на виконанні в органах Державної виконавчої служби, займає саме така заборгованість. Після відкриття виконавчого провадження, тобто після прийняття судового рішення до примусового виконання, фактично одночасно з прийняттям такого рішення на примусове виконання, виносить постанову про арешт коштів боржника. Станом на 20 червня підлягало виконанню 2493 рішення про стягнення заборгованості за спожиту воду та водовідведення на загальну суму більше 32 мільйонів гривень, розповів Сергій Романчук. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.